Розглянемо основні синтаксичні фігури. Інверсія. Інверсія це незвичайна розстановка слів у реченні, іншими словами, непрямий порядок слів, який використовують автори задля того, щоб увиразнити, логічно наголосити якесь важливе для ідейного задума слово. Так, наприклад, пригадаємо в Лесі Українки. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати і, несучи вагу страшную, буду пісню веселу співать. Спостерігаємо, Леся Українка, майстерно переносячи прикметник, в даному випадку художні епітети, у постпозицію, тобто ставлячи їх після означуваного слова, домагається того, що логічний наголос Переходить саме на ці означення, які використовуються навіть в антонімічному значенні. Пригадаймо і несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співати. Вона домагається того, що ідея незламності духу виражається як найяскравіше. За прямим порядком слів до речі, означення завжди стоять. Перед означуваним словом. Ми завжди говоримо так: блакитне небо, холодна зима. При цьому логічний наголос падає на іменники. І якби Леся Українка переставила прикметники з іменниками місцями в своєму вірші, то такої емоційної наснаги і такої незламності духу, що вона хотіла підкреслити, авторка б не домоглась. Б. Еліпс. Наступна синтаксична фігура. Еліпс це пропуск у реченні слова або словосполучення, яке легко відновлюється з контексту. Наприклад, Тарас Шевченко. Орлом се з літає, ширяє, аж небо блакитне, широкими б'є. Зрозуміло, що крилами. Патетичні або риторичні фігури ми розглядаємо і в розділі синтаксису з української мови. Тож ці поняття для нас не нові. Отже, риторичні звертання використовуються в поетичному мовленні задля того, аби увиразнити, підкреслити, зробити більш яскравим пафос твору. Наприклад, спасибі земле за твої щедроти. Овесно красна, пригадуємо рядок з іншої поезії. В риторичних звертаннях митці звертаються зумисне до неістот, до неживих предметів, але при цьому домагаються поетизації життєвих явищ. Риторичні запитання не передбачають прямого, конкретного, прямої конкретної відповіді через те, що вже. Звертаються найчастіше вони, із запитанням до тих же таки неістот, наприклад. Отже, Василь Стус, Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі, насправді відповіді на це запитання надзвичайно складно дошукатися. Риторичні вигуки або оклики. Це вислів просто авторських почуттів та емоцій. Народ мій є, народ мій завжди буде, пише Василь Симоненко.